кулуарах почуємо Олега Ляшка. Скасувати рішення про те, щоб обмежити право українців на отримання субсидій, щоб субсидії нараховувались по нормах минулої зими. Ми вимагаємо звіту в парламенті голови «Нафтогазу» Коболєва і його відставки, тому що в результаті дій Коболєва сьогодні кияни сидять без теплої води. Створена штучна заборгованість. Фактично Київ і жителі Києва, багатомільйонного міста, стали заручниками діяльності «Нафтогазу» і Коболєва, в результаті чого немає холодної гарячої води, люди купаються в холодній воді, і крім того, немає перспективи для того, щоб отримати цю теплу воду. Напередодні зараз міняється погода, стане гірше, стане холодніше. Де дітей купати? У холодній воді, щоб вони потім хворіли через Коболєва і через їхню ненажерливу політику. Щоб українські діти хворіли через те, щоб Коболєвим платили по 3 мільйони гривень зарплати у місяць. От чому українці повинні страждати. Тому звіту уряду в парламенті, звіту голови «Нафтогазу», відставки голови «Нафтогазу», повернення 45 мільйонів євро, які вони отримали премії, непонятно за що. І крім того, повернення українцям права на норми, на нарахування субсидій, як це було минулого року. Сьогодні мінімум 3 мільйони людей відрізані штучно від отримання субсидій у результаті незаконних рішень влади. Ці збираються люди, і одна з вимог ухвалення виборчого кодексу. Власне, як за вашими прогнозами, коли цей документ може бути ухвалений, чи є зауваження? І новий виборчий закон має бути ухвалено якнайшвидше, тому що реальна боротьба з корупцією – це зміна виборчої системи. Тому що коли на виборах ідуть, купують за 300 гривень голоси, потім приходять у парламент і дерибанять, і відбивають ті бабки, які потратили. Тому коли говорять про боротьбу з корупцією, це не космічні зарплати для прокурорів і суддів, і не носки для антикорупціонерів по 5 тисяч гривень за пару носків, а це зміна виборчої системи, ліквідація мажоритарки, відкриті партійні списки, щоб не лідери партії вирішували за чемодан грошей, кого куди поставити, а щоб це вирішували громадяни України на виборчих дільницях. Зміна виборчої системи, зміна складу Центральної виборчої комісії, незалежної від президента і адміністрації президента, плюс радикальна боротьба з бідністю. Коли в людей будуть достойні доходи, достойні зарплати і пенсії, їм не треба буде продавати свій голос. Крім того, обрання суддів на прямих виборах, щоб українці обирали суддів, щоб вернути справедливість у судову систему, замість імітації, профанації судової реформи, яку робить нинішня влада. А чому відтягують, як на вашу думку? Тому що влада не зацікавлена у тому, щоб були чесні вибори. Тому що влада хоче фальсифікацій, щоб був залежний склад ЦВК, щоб була мажоритарка, де вони розпишуть адмінресурс, шахматку і будуть призначати кандидатів від влади, щоб потім тримати в руках усе, а далі грабувати українців. От чому вони не хочуть чесних виборів, чесного ЦВК і чесної судової системи. Дякую. Дякую вам. Отже, Олега Ляшка ми щойно почули у кулуарах Верховної Ради.